Господь з вами. І з Духом Твоїм. Читання з того Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи. Хто приходить з гори, той над усіма. Хто із землі, той земний і по земному говорить. Хто приходить з неба, той над усіма. І те, що він побачив і почув, про це і свідчить. Але його свідчення ніхто не приймає. Хто ж прийняв його свідчення, той завірив, що Бог правдивий. Бо кого Бог послав, той говорить Божі слова, тому що неміркою Бог дає духа. Отець любить сина і дав усе в його руки. Хто вірить у сина, той має вічне життя. А хто сину не кориться, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому. Слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Дорогі брати та сестри, дорогі глядачі, сьогодні маємо досить непростий фрагмент Євангелія, яке Господь керує до нас з Євангелія від Йоанна, 3 розділ. Хто приходить з гори, той над усіма. Хто з землі, той земний. І говорить по земному. І можемо сказати, що кожен з нас, як подивимось на історію перших батьків, на історію створення світу, Господь сліпив нас з пороху землі, щоб ми були земними, але вдихнув в нас свого духа, духа життя. І сьогодні Ісус наново говорить, хто вірить в мене, той має духа. І дух відкриває всю правду і дає змогу зрозуміти слова, які Господь керує безустанно до кожного з нас. Бо кого Бог послав, той говорить Божі слова, тому що неміркою Бог дає свого духа. І знаємо, що Ісус, коли прийшов на цей світ, коли почав навчати, то 3 роки свого публічного навчання відкривав євреям, пізніше своїм учням, і до зараз відкриває цю Божу волю. Повнота об'явлення була в Ісусі Христі. Вже більше ніхто, крім Нього, не є в змозі об'явити більше, відкрити щось нового про Бога Отця, який любить кожного з нас. Отець любить Сина і дав в Його руки усе. Ісус, знаючи, що ми є досить часто піддані і дуже легко піддаємося під вплив злого духа, сатани, гріха. Дуже легко нас спокусити. Залишає апостолам свого Святого Духа, силає в день П'ятидесятниці. І ми знаємо, що тільки після того, як на них зійшов Святий Дух, апостоли починають свідчити і також робити чудеса. І ці чудеса ми чуємо в діяннях апостолів. Зародження першої церкви, перших спільнот, проголошення Петра, смілива віра апостолів. І Петро сьогодні в першому читанні говорить до первосвящеників і книжників, і ми є свідками цього, що Дух Святий, якого Бог дав тим, хто кориться йому, щоб бути його свідком, щоб я міг в своєму повсякденному житті не боятися визнати перед іншими людьми, що я є християнин, що я є особа віруюча, не боятися знобити знак Христа, коли приходжу біля храму, церкви, не боятися сказати, що я виконую 10 Божих заповідей, тому що вони дають мені життя. Тоді
Я можу виконувати свої звичайні обов'язки радісно, з почуттям того, що той, кого Ісус дає мені, Святий Дух, якого Він посилає, Його дари не є змарновані. Бо Ісус говорить, всякий гріх буде вам прощений, але хто згрішить проти Святого Духа, тому не буде прощено ніколи. Цей гріх йде в вічність. І тому Ісус говорить, хто вірить у Сина, той має вічне життя. А хто не вірить, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому. Ісус нікого не хоче засудити. Відкинення Божої любові, відкинення Божих дарів, дару Святого Духа – це є вільний вибір людини. Сама людина говорить – не хочу чути, не хочу приймати, маю закрите серце. Не хочу, щоб Господь був володарем мого життя. Може, колись прийде на цей час, зараз я молодий, повний сили, маю інші заняття, робота, друзі, хобі. Може, пізніше, коли вже буду в старшому віці, тоді навернуся, тоді буду ходити до храму, буду молитися. Але, дорогі брати та сестри, ніхто з нас не знає дня ні години, коли Господь покличе нас до себе, коли ми будемо змушені перейти з цього світу у вічність. І там же я не зможу сказати, я не встиг. Господи, дай мені ще трохи часу. Я ще можу багато чого змінити. Змінюємо наше ставлення сьогодні. Змінюємо і просимо Господа, щоб дав нам свого Святого Духа, який має міць перемінювати наше серце, який має міць робити нас свідками своєї віри, який хоче обдарувати кожного з нас своїми дарами. Амінь. Богу подякуємо.